проблеми відкрити нема. Але більш важливе питання, щоб ми могли надавати весь спектр допомоги в тому центрі, який ми відкриємо. Тому що якщо ми центр відкриємо і він буде порожній, то це буде точно недобре для тих людей, хто знаходиться і чекає на відкриття цього центру. Тому ми довго підходили до відкриття центру в Дніпрі. Після відкриття цього центру, короткий проміжок часу, ми будемо насичати його життям та роботою, а потім будемо дивитися. Але я дуже сподіваюся, що нам не доведеться відкривати центри, а ми всі зможемо повернутися додому.